На театральному майдані Луцька – виставка техніки іноземного та українського виробництва. Серед експонатів – машини, які використовують великі агропідприємства, і одноосібники. Приглядається до техніки волинянин Валентин Лінчук. Якщо б я тако, то я живу трохи в селі, тобто маленького тракторця. Ну, якби ще був, каже Ілюшка наш, український, було б ще краще, правда? А так, мабуть, ні. Українську техніку на виставці презентував менеджер місцевого підприємства із села Гірка Полонка Луцького району Віктор Омалюк. Спочатку ми завозили імпортну техніку, але потім зрозуміли, що а чому не ми, чому не можемо робити самі це все. І почали робити, вся техніка пройшла сертифікацію, і вже з 99-го року виробляємо самі цю техніку. Оцей рачаг переключення ВОМ, це 540, і піднімаємо. Фермер Володимир Войчук із виставки забирає нового трактора. Ми з Ковеля. Вже ми в тому році приїжджали, дивилися його. А вже ми його вже купили, будемо зараз забирати. Чим цікаві отакі виставки? Бо в натурі можна все подивитися, а не позаглядати, тобі об'яснять, що треба, що цікавить. Заступник голови департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Людмила Петриканен каже, окрім виставки, в драмтеатрі відбулися експозиції партнерів агропідприємств та навчання. Така зустріч відбувається вп'яте. За даними статистики, скажімо, є 600 фермерських господарств, функціонуючих насправді порядка 400 фермерських господарств. 254 юридичні особи – це приватні підприємства приватної оренди, є декілька виробничих кооперативів і також приватні підприємства. Разом з тим функціонують особисті селянські господарства, їх порядку 150 тисяч. Серед партнерів аграріїв – банкіри, які пропонують свої послуги. Інший партнер – управління юстиції. Його представниця Оксана Данилюк каже, надають допомогу агробізнесу щодо оскарження рішень державних реєстраторів та входять до аграрного штабу при ОДА, щоб протидіяти рейдерським захопленням. Щодо конкретно рейдерських захоплень, можна сказати, що на Волині їх, як і таких, не бувало. Були такі поодинокі сигнали, де фермери і представники не могли поділити між собою землю, але ми старалися врегулювати. Це вже було одночасно висунуто на телебаченні про те, що надавалися всілякі допомоги, були здійснені виїзди одночасно зразу на території і врегульовувалися конфлікти на місцях. Чи є такі відкриті конфлікти на сьогодні? На сьогодні таких конфліктів немає.